Через загрозу відкликання ліцензії телеканалів NewsOne і 112 Україна журналісти апелювали до посольства Бельгії в Україні. У листі просять міжнародну спільноту звернути увагу на проблему зі свободою слова в Україні. Зокрема, на спроби Нацради відібрати право на трансляцію телеканалів. Такі кроки регулятора мовники розцінюють як політичний тиск. Передали звернення стосовно того, що стосується свободи слова в Україні та що відбувається з телеканалами холдингу новини. Сподіваємося, що буде якась бодай хоча б не публічна реакція, але розуміння ситуації, що ж відбувається з Нацрадою з питань телебачення, радіомовлення і з тиском на телеканали 112 Україна, NewsOne та ZIK. Скажу також, що ми були раніше у посольствах багатьох країн. Це вже 11-та дипломатична установа, куди ми завітали, аби розповісти про цю проблему.